Пожежа, вибухи, десантування спецпризначенців і ліквідація техногенної катастрофи. На базі Центру підготовки Нацгвардії України відбулися масштабні навчання усіх підрозділів МВС. На заході був президент Зеленський, представники Туреччини, Франції, Сполучених Штатів. Більше у матеріалі. Вибух на промисловому підприємстві, зруйновані будівлі і лінії електропередач, під завалами десятки людей. За такою легендою розпочався перший етап навчань підрозділів МВС. Завдання – знешкодити пожежу, врятувати потерпілих і оцінити масштаби катастрофи. Літак у зоні видимості. Здійснюється скидання 8 тонн води. Тепер Юрій Величко показує своє обладнання. Для захисту вибухотехніки використовують спеціальний костюм. Важить він 49 кілограмів. Має систему охолодження і кондиціонування, обладнаний зв'язком і освітленням. Здатен витримати вибух гранати. Для підходу та вилучення вибухонебезпечних предметів, які знаходяться в межах, де не можуть під'їхати роботи, одягається сапер в цей костюм, іде вилучати вибухонебезпечний предмет для того, щоб в дальнішому його знешкоджити. Наступний етап – знешкодження умовного противника. Для цього дві групи спецпризначенців десантувалися в зону проведення операції. Під час навчань свої дії відточив департамент оперативної дії КОРД. За допомогою штурмового собаки спецпідрозділ затримав умовного противника. За перебігом операції на полігоні спостерігали президент України Володимир Зеленський, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ Республіки Туреччина Сулейман Сойлу, представники посольств Франції та США в Україні. На дуже високому рівні наші хлопці і, до речі, що приємно, і дівчата, дійсно професіонали. В деяких напрямках ми одні з найкращих в Європі. Я думаю, що ще пару років будемо самими найкращими. Далі бачили нашу техніку і засоби різні, і техніку, яку використовують наші прикордонники, і Нацгвардія, і Нацполіція. Ну, я, чесно кажучи, вражений. Не знав, що у нас дійсно все на такому високому рівні. Президент підкреслив важливість навчань. Так українські фахівці залишатимуться на високому рівні. Олександр Васильченко, Дмитро Кученко, подробиці телеканал «Інтер».